спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! Уроки я вже зробив, футбола поганяв. Беремося за наступну легенду. Тільки таку, щоб там не було мокро, нічого на голову не падало і щоб змій нам прикрощів не робив. Ми повинні звільнити усі легенди. Кожна з них по-своєму цінна. От я наврочив. Тут і мокро, і каміння сиплеться. Тікаємо звідси! Потрапили ми на саме сотворення світу. Бог якраз нашу землю ріками й озерами наповняв. Та йому всюди заважав чорт. І з заздрості намагався все зроблене зіпсувати. Бог провів річку, теперішній серед, а чорт вирішив її перегородити. І насунув у русло купу землі. Та що чорт не нагорне, річка або обійде, або розмиє. Тоді чорт взявся за справу серйозніше і цілі скелі кинув у воду. А потім сів відпочити у ямі. Тут йому річку, там йому озеро, а я так не хочу. От поставив скелю і все, ріки нема. Та вода перед загатою зібралася у величезне озеро, і воно прорвало дамбу зі скелі. А чорта накрило десятками метрів на мулу, і досі він там лежить. Привіт. Ви тут легенду не бачили? А то кругом вода, хвилі, і я ся загубив. Повна дезорієнтація. Згодом сюди прийшли люди. І знервувались тоді чортові діти. Поналазили всілякі чортики з боліт. І почали людей лякати, щоб тут не жили. Іди, чортеня, звідси. Таке мале вже мене страшить. Та чортики були маленькі, і ніхто їх не боявся. Тому не змогли вони нічого вдіяти. І подалися геть з цих країв. А люди збудували тут місто, яке тепер так і називається Чортків. Дивлюся я на карту. Справді, чорт потрудився немало, перегороджуючи річку. Серед і досі пливе петлями, оминаючи чортові горби і скелі. А вам бажаємо не боятися чортиків, а робити свої справи. Може, теж колись місто побудуєте і назвете його Шевгород. В мою честь.